Параграф 12. Завершення формування абсолютної монархії у Франції. Зміцнення абсолютизму за Рішельє. Енергійним продовжувачем справи Генріха IV став перший міністр короля Людовіка XIII, кардинал Герцог Рішельє. Рішельє народився в небагатій дворянській родині. Спочатку він хотів вступити до війська, але потім вирішив служити церкві. У 23-річному віці став епіскопом. Мав найбиякі літературні здібності, здобув добру освіту, був чистолюбним та енергійним. Коли йому виповнилось 30 років, став кардиналом. Із 1624 року член королівської ради, згодом перший міністр Франції, голова уряду, упродовж 18 років фактично правив Францією за нерішучого Людовіка XIII. Як влучно зауважив один із сучасників кардинала, Людовік XIII лише носив корону, а рішельє мав скіпетер. Одним із головних своїх завдань кардинал вважав посилення авторитету королівської влади. Для досягнення цього рішельє припинив скликати генеральні штати і обмежив права Паризького парламенту. Нагальною потребою, без вирішення якої Францію не можна було вважати цілісною державою, під необмеженою владою короля була ліквідація Гугенотської республіки на півдні країни. Війна проти гугенотів, що розпочалася у 1620 році, тривала вісім років і завершилася перемогою королівської армії. Фортеці гугенотів було зруйновано. У 1629 році було прийнято едикт милості, за яким гугенотам дозволялося сповідувати їхню віру, але заборонялося мати гарнізони і фортеці. Кардинал розгорнув рішучу боротьбу проти старої родовитої аристократії. Усі, хто не бажав коритися королівській владі, було відправлено у вигнання або засуджено, а їхні замки зруйновано. Під загрозою смертної кари було заборонено дуелі, поєдинки між дворянами. Для виконання своїх рішень на місцях кардинал реорганізував систему управління і зробив її залежною від короля. У провінції призначалися інтенданти, королівські урядовці, які повністю відповідали за надходження податків і стан справ у провінціях. В економічній політиці рішельє дбав про розвиток торгівлі, сприяв заснуванню торговельних компаній. За роки його правління було створено 22 компанії. Сам Рішельє був головним учасником торговельної компанії Нова Франція, яка здійснювала колонізацію Французами Канади. За Рішельє Франція розпочала створювати свою колоніальну імперію, вести суперництво і боротьбу проти Англії та Нідерландів та захоплення нових територій. У зовнішній політиці перший міністр робив усе, щоб піднести престиж своєї країни у європейських справах. У 1635 році Франція втрутилася в тридцятилітню війну. Завдяки дипломатичному таланту кардинала країна домоглася послаблення впливу Іспанії у Європі. Для проведення своєї політики рішельє потребував багато коштів. Податки зросли декілька разів. Що наприкінці 30-х на початку 40-х років 17-го століття, призвело до численних селянських виступів. Велику увагу кардинал приділяв також розвитку науки і культури, але вимагав від їхніх діячів підтримки своєї політики. Абсолютизм за Людовіка 14. Формування абсолютної монархії було завершено за Людовіка 14 1643 1715 роки. Людовіка проголосили королем у п'ятирічному віці. Від його імені правила мати Анна Австрійська. А фактичним правителем був її фаворит, наступник рішельє на посаді першого міністра кардинал Джуліо Мазаріні. Він обіймав цю посаду 18 років, продовжуючи політику рішельє, спрямовану на зміцнення Франції та посилення королівської влади. За Мазаріні було успішно закінчено тридцятилітню війну. Франція здобула панівне становище в Європі. Мазаріні запроваджував нові податки, що викликало незадоволення населення, і з цього скористалася аристократія, щоб повернути свої давні права. Цей рух отримав назву Фронда. Мазаріні спромігся успішно її приборкати. Після смерті Мазаріні Людовик XIV заявив, що не збирається призначати нового першого міністра та управлятиме сам. Своєю діяльністю король довів, що він є правителем гідним могутньої європейської держави. Першою сферою, у якій король навів лад, були державні фінанси. Він наказав заарештувати генерального інтенданта Фуке за зловживання і кинути його до в'язниці. Новим міністром фінансів було призначено Жана Батиста Кольбера. Саме з його діяльністю пов'язані успіхи в економіці за роки правління Людовика 14. Дотримуючись політики протекціонізму, Кольбер сприяв розвитку промисловості, підтримував торгівлю шляхом упровадження високого мита, прокладалися нові дороги, створювалися торговельні компанії Остінська та інші. До того ж, Кольбера називали батьком французького флоту. Запроваджувалася чітка система звітності, витрат і доходів. Було проведено реформу армії. У розпорядженні короля перебувала добре озброєна армія, яка налічувала 550 тисяч воїнів, найчисленніша в тогочасній Європі. Крім того, було впорядковано судову систему. Однак король. Не схвалив планів Кольбера щодо скасування внутрішніх митних кордонів, поширення податків на дворян, зменшення кількості монастирів. Міцні фінанси, надійна армія ось те, на що спиралася королівська абсолютна влада за Людовіка XIV. Уся вища судова влада також належала королю. За таємним наказом Людовіка XIV дозволялася ув'язнити будь-кого без суду і відправити до паризької в'язниці Бастилії. Навіть відносини з католицькою церквою Людовік XIV побудував на її повній залежності від короля. Нанський едикт 1685 року було скасовано. Кальвінізм заборонено, а 200 тисяч гугенотів мусили залишити Францію. У зовнішній політиці Людовик 14 докладав чималих зусиль, щоб перешкодити гавзбургам панувати в Європі. Водночас він намагався збільшити територію своєї держави, загарбавши землі сусідів. За 54 роки самостійного правління Людовіка XIV Франція впродовж 33 років вела війни. У 1667-1668 роках Людовик XIV завоював іспанські Нідерланди. Війна 1672-1678 років за загарбання об'єднаних провінцій Нідерландів закінчилася для Франції провалом. Причиною цієї та наступних поразок війна за іспанську спадщину 1701-1714 роки Людовіка XIV стало те, що європейські держави, католицькі і протестантські, об'єдналися проти Франції. Двір короля Сонця. Друга половина 17-18 століття. Період розквіту королівських дворів у Європі. Однак зірцем вважався двір короля Сонця. Для себе Людовик 14 наказав побудувати розкішну резиденцію за 18 кілометрів від Парижа у Версалі. Королівський палац, оточений парками і майданами, мав нагадувати всім і кожному про велич його володаря. Навіть статую античного бога Юпітера було виліплено з обличчям Людовика 14-го. Сучасники приписували йому вислів держава це я. Людовик XIV вважав, що життя короля має бути публічним. Королі повинні народжуватися і вмирати на очах у підданих, і з цією метою він запровадив цілу систему церемоній, які супроводжували життя короля. Щодня о 10-й годині Людовик 14 вечеряв у присутності двору, що супроводжувалася музикою. Королівський стіл накривався навпроти каміну, а монарху в золоченій скринці тонкої ювелірної роботи підносили ложку, виделку і ніж. Також був створений численний королівський двір. Щоб залучити до нього аристократію, він зацікавлював її синекуратами. Посадами при дворі, які високо оплачувалися. Оскільки абсолютний монарх вважав себе володарем усієї країни, то він не обмежував себе у витратах, які важким тягарем лягали на тих, хто сплачував податки. Величезні витрати королівського двору були однією з причин поразок Людовика XIV у війнах наприкінці його життя. Витяг із творів Людовика XIV що ж до осіб, які мали допомагати мені в моїй праці, то я вирішив не брати зовсім першого міністра. І якщо зі мною погодитесь ви, то це ім'я назавжди зникне у Франції, бо немає нічого негіднішого, ніж бачити в руках одного всі королівські функції, а в руках іншого самий лише королівський титул. Заради цього необхідно було розділити мою довіру і виконання моїх прописів, не віддаючи їх нікому повністю. Коли працюєш для держави, працюєш на себе. Благо одного складає славу іншого. Коли перше щасливе, високо піднесене й могутнє, тоді той, хто є причиною цього щастя, набуває слави і, відповідно, має більше, ніж його підлеглі стосовно нього і самих себе, користуватися всім, що є найбільш приємним у житті. Людовік 15. Наступником Людовіка XIV став його правнук Людовік 15. Він посів трон у п'ять років і тривалий час країною правили його міністри. Людовик 15 виявився вкрай нерозсудливим правителем. Він віддав перевагу розвагам, а не кропіткій державній праці, що вивела б Францію з кризи, у яку вона втягувалася. Неодноразово Людовік 15 заявляв: на наш вік вистачить. Після нас хоч потоп. Для покриття своїх витрат король щедро торгував державними посадами. Він нічого не робив для покращення становища в країні. За правління Людовіка 15 переслідувалися просвітителі, а створена ними енциклопедія була знищена. Французький абсолютизм опинився в глибокій кризі, із якої він так і не зміг знайти вихід. Висновки. За правління Людовіка 13-го, його перший міністр Рішель'є домігся значного зміцнення абсолютизму у Франції. У період правління Людовіка 14 абсолютна монархія у Франції досягла свого розквіту. Людовік 14 навіть ототожнював себе з державою. Держава це я. Найбільші успіхи політика Людовіка 14 мала в економічній сфері. Але прорахунки в релігійній політиці, поразки в зовнішній політиці, непомірні витрати на королівський двір, нівелювали ці здобутки. За часів правління Людовика XV виразно проявилися недоліки абсолютної монархії у Франції.